Добрий день. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Марія Савицька. І спочатку про події на Сході. Продовжується обстріл українських позицій з різних типів зброї. Нагадують про себе і ворожі снайпери. Минулої доби, 28 листопада, ворог більшість обстрілів знову зосередив на Маріупольському напрямку. Російсько-окупаційні війська стріляли з мінометів калібру 120 та 82 мм, гранатометів, озброєння БМП по Красногорівці, Широкиному, Старогнатівці, Мар'їнці та Лаківці. По Новотроїцькому, Гнутому і Мар'їнці вогонь вів снайпер. На Луганському напрямку російсько-окупаційний контингент з мінометів, озброєння БМП, гранатометів, зенітних установок та інших видів озброєння обстрілював Кримське. Також під обстріли потрапили Новоолександрівка і Новозванівка. По станиці Луганській вогонь вів снайпер. На Донецькому напрямку з мінометів, гранатометів різних систем, БМП, стрілецької зброї окупанти вели вогонь по наших позиціях поблизу Авдіївки та Луганського. Загалом за добу відбулося 38 обстрілів. Ну, а зараз до місцевих подій. В Миколаївській області тривають ревізії. Під час робочого візиту до Первомайського голова Миколаївської облдержадміністрації Олексій Савченко особисто перевірив стан та готовність потужностей райавтодору до ліквідації можливих наслідків негоди та снігопадів. Також на засіданні міської ради обговорили інші нагальні питання. Як правило, разом з настанням зими з'являються і проблеми з ліквідацією наслідків негоди. Миколаївська область не виняток. Тому голова облдержадміністрації вирішив особисто інспектувати, як триває підготовка до проблемного сезону. Те, що я побачив, воно для мене, ну, мене це не вразило, тому що стосовно техніки, яку я побачив, ну, вона знаходиться на такому середньому рівні, навіть у тих районах, в яких я був, і про ті райони, які я знаю. Але технічна база – це не єдине, що необхідно для боротьби з негодою. Як показує на сьогоднішній день забезпеченість нашого району, в цілому я хотів би зазначити те, що потреба в посипковому матеріалі на території району загалом повинна складати у нас 800 тонн, то на сьогоднішній день у нас лише складає 600 тонн посипкового матеріалу. Це не повний обсяг, але є перспектива в тому, що є домовленості з нашими промисловими підприємствами кар'єрами, які дають нам змогу і підтримку свого боку по забезпеченості. Окрім підготовки до зими, в Первомайську накопичилось чимало різноманітних питань, якими депутати міської ради поділилися з губернатором. Ми по кожному конкретному питанню, яке сьогодні було піднято, ми будемо приймати рішення, будемо отримувати інформацію з іншого боку, будемо вивчати взагалі інформацію. Також Олексій Савченко закликав Первомайського міського голову запропонувати міській раді проголосувати за визнання добровольців, які брали участь в АТО, учасниками бойових дій. Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Останнє фінальне коло. Миколаївський міський голова Олександр Сінкевич зустрівся з кандидатами на вакантну посаду директора комунального підприємства «Дорога». Які програми представили претенденти, фіналісти і чого ж очікує від нового директора мер? Далі у матеріалі. Розпочали одразу з конструктиву. Програми розвитку підприємства, скільки коштів з міського бюджету планують витратити, скільки заробити і загалом, як кандидати бачать роботу підприємства у майбутньому. Мы договорились с вами, чтобы сегодня у нас прошла конструктивная беседа, больше не о мечты-мечты или я договорюсь, а о конкретных поставленных задачах, деньгах, там, проектах, договорах и так далее. Першим виступив Ярослав Захаренко, для якого основними пріоритетами є закупівля спеціальної техніки для ремонтних робіт та укладання асфальтобетонних слоїв. Закупівлю мінімального комплекту обладнання кандидат оцінює в 24,5 мільйони гривень. Така техніка, якщо працюватиме тільки в місті, окупить себе за 8 років. Ще одним у програмі Захаренка – ремонт покриття на тротуарах або заміна його на плитку. Також кандидат вважає, що підприємство може виготовляти за британською технологією пілети. Технологии, которые позволяют щепу объединять с воском и сухими листьями, и все это делать гранулы пеллет, которые сжигаются и при этом сохраняются экологические нормы. То есть мы уходим от необходимости утилизации сухого листьев, сухих, а мы их можем использовать реально как ресурс. Другий кандидат – В'ячеслав Янков, нині виконуючи обов'язки керівника комунального підприємства «Дорога», а також депутат Миколаївської міської ради,
Пріоритетними напрямками роботи підприємства, як раніше, вважає прибирання тротуарів та ліквідація несанкціонованих звалищ. Крім того, ми можемо виконувати роботи по текущому ремонту. Навіть з тих же самих тротуарів. На сьогоднішній день є вібропліти, які можна теж використовувати для ремонту, і малі катки. Тобто ремонт тротуарів – те саме. Плюс санітарна чистка, ліквідація несанкціонованих звалок. Тобто город треба приводити в порядок. Всі ми це прекрасно розуміємо. Після виступів кандидатів міський голова Олександр Сінкевич відзначив, що головним для нього є спроможність підприємства «Дорога» забезпечувати життя міста. І все це з високою якістю за мінімальні кошти. Тому для прийняття рішення мер взяв програми кандидатів для докладного опрацювання та пообіцяв, що вже до кінця цього тижня оголосить переможця. Катерина Лисюк, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Свято духовності. У селі Олександрівка Снігурівського району відкрився храм архістратига Божого Михаїла Українського патріархату. Олександрівці та жителі навколишніх сіл приїхали, аби усім миром відзначити таку знаменну подію. Більше 200 людей зібрались на площі перед новою церквою. Приїхали з сусідніх Тимофіївки, Михайлівки тощо. Настоятель храму та кілька священнослужителів правлять службу та святять воду. З нагоди знаменної події Володимир, митрополит Миколаївський та Богоявленський, приїхав освятити храм. Ідея будівництва храму виникла ще два десятки років тому. На той час служби правились в одному з приміщень колишнього клубу – за сусідством з розважальним закладом. Тодішній настоятель церкви, отець Павло, звернувся до трьох місцевих фермерів по допомогу у будівництві. Освячення місця та закладання першого каменю майбутньої церкви відбулось ще у 2003 році. За кілька місяців зведення з трьох фермерів-меценатів залишився лише один, на плечі якого і ліг весь тягар. Я знав, що це застройка, що вона потребує багатьох фінансових, фізичних, моральних усилий. Тому я сказав, я за це візьмусь, але я буду будувати медленно і по мірі можливості. Так воно і вийшло. Храм будували впродовж 13 років. Меценат та його дружина виступили в якості не тільки спонсорів, а й як архітектор та дизайнер. Пан Олександр розповідає, на два роки будівництво взагалі завмерло, бо через неврожай не вистачало коштів навіть на власний бізнес. Роботи в храмі мали намір закінчити ще минулого року, до свята архістратига Божого Михаїла. Але не вийшло. Та, як кажуть люди, з Божою допомогою все-таки побудували. Це є нелегка праця, порівняно, як звернути увагу на таку відбудову, і коли одна людина те все, скажімо, старається про те все, то, звичайно, великий внесок, розроблений саме для села, для людей, щоб якби мали де молитися, де збиратися, проводити недільні богослужбові святкування. Молилися, думали, що все-таки буде, і надіялися з усієї душі, бажали завжди, щоб наші надії справдилися, і бачимо сьогодні красу таку. Це така вистрадана архітектура і такий вистраданий храм. Це дійсно, це як жінка дитя виношує. Окрім селян, завітали на свято громадські активісти, представники районної влади, обласні та народні депутати. Кожен хотів зробити особистий внесок до свята. Хто словом, а хто і ділом. Хочу подарувати нашому храму, у нашій громаді ікону цього небесного воїна. Нехай охороняє, оберігає, захищає храм цей, наші хати, нашу землю, наших дітей і онуків. Тепер церква функціонуватиме в штатному режимі. В планах двох Олександрів, настоятеля храму та мецената, розписати святими ликами стіни та купол зсередини. Катерина Лисюк, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Із невеличким запізненням, але у селищі Капустине Вітовського району відсвяткували День працівників сільського господарства. Захід відбувся у місцевому будинку культури. Бажаючих відзначити День працівника сільського господарства виявилося чимало. У залі будинку культури зібрались не лише жителі Капустиного, а й сусідніх сіл. У програму святкування було включено виступи творчих колективів, привітання жителів селища депутатами обласної та районної ради, безпрограшна лотерея, організована директором товариства з обмеженою відповідальністю «Золотий колос» Надією Івановою.
Это выход эмоций положительных, это подготовка, собственно, в которую включены очень многие жители, взрослые и дети. Хочу пожелать добробуту, семейного благополучия, всего самого лучшего и, самое главное, мира. Мира в нашей стране и мира в душах и в семьях каждого здесь живущего. Праздник сельхозвыробника – это, скажем так, Жовтневрено, он сам по себе аграрный. Мы любим этот праздник, подводим итоги, что добились, что сделали. Учасники творчих колективів радували публіку своїми виступами. Талановита молодь бере активну участь в культурному житті як села Капустине, так і всієї області. Часто посідає призові місця в обласних конкурсах. Атмосфера шикарна, костюми додають весь цей адреналін. І просто треба смотреть і наслаждатися. Все дуже хорошо, весело. Ми, коли танцюємо, наслаждаємося танцем і не думаємо взагалі ні о чому. Україна – аграрна країна, тому для неї розвиток сільського господарства є пріоритетним. Наразі агропромисловий комплекс в Україні є одним з ключових секторів економіки. Він формує 24% випуску продукції та 18% ВВП України. За виробництвом зернових культур та соняшникової олії Україна сьогодні входить у сімку світових лідерів. Також посідає третє місце у світі за експортом кукурудзи, п'яте за експортом пшениці. Тому дане свято відзначається досить масштабно, адже в Україні завжди з повагою ставились до аграріїв. Катерина Лисюк, Олена Спірюгова, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. З цього року головна ялинка Миколаєва змінює адресу. Відтепер символ Нового року буде розташований на площі Соборній, де раніше був пам'ятник Леніну. Для розміщення святкового дерева вже облаштовано спеціальний колодязь та підключена електрика. У Миколаївському міськвиконкомі таке рішення пояснюють певними перевагами. По-перше, звільнення багатолюдної вулиці Соборної від досить великої конструкції. Ялинка завжди збирає біля себе багато глядачів, і це створює затор. До низки переваг можна віднести і те, що новорічна красуня буде краще проглядатися з усіх боків – із вулиці Соборної, з перетині вулиць Адміральської з Лягіна та Московської з Флотським бульваром. Проте у таких змін є і мінуси. По-перше, це банальна звичка, адже тисячі миколаївців багато років спостерігали ялинку біля Каштанового скверу. По-друге, фінансовий аспект. Оскільки для ялинки відведено більше місця, то конструкцію доведеться збільшити принаймні вдвічі, аби на площі вона мала достойний вигляд. Зазвичай головну ялинку Миколаєва встановлюють 19 грудня, на День Святого Миколая. І зовсім скоро ми зможемо почути відгуки миколаївців щодо нової адреси ялинки. По периметру площі планується розташувати святковий ярмарок. Також міська влада розглядає можливість установки відкритого льодового катка. Наталя Забазнова, телевізійні новини Миколаївщини. Докладніше про ці та інші події о 19:00 на телеканалі «Миколаїв». Я ж з вами прощаюся. На все добре.